На цей час на континентальну частину виведені моряки із корабля «Кіровоград». 47 осіб з 1-го окремого батальйону морської піхоти з Феодосії. Всі вони тимчасово розквартировані у Генічеську, зокрема. Ну і зараз ведуться переговори про виведення, передислокацію і інших військових частин. Ці люди, які є, вони вийшли зі зброєю, і зараз, ну, вони, власне кажучи, частина з них і сама пробивалася в цій території, але наша принципова позиція, що передислокація українських військ має відбуватися з технікою і зі зброєю.